Олена Івашко живе в цьому будинку на 4-му поверсі. Каже, покрівля потребує ремонту вже кілька років. Зверталась до міської влади, комунальників та народного депутата. Я почала звертатися десь з 15-го року. Я почала звертатись десь з 15-го року. Ось як тоді, так і зараз йдеться лише про те, що немає грошей в бюджеті. Ми вас поставимо в чергу. Ось коли ця черга. Коли ця черга дістанеться до нашого будинку, нікому не відомо. Тут два під'їзди, 4 поверхи. Зараз будинок стоїть з відкритим дахом. Під час злив квартири на верхніх поверхах заливає. Ну, от смотрите, тече от з цієї сторони. Ось дивіться, тече ось з цього боку. Головна проблема, що тече не якимось потоком води, а вода ось ця вже потрапляє в перекриття. Тобто вона між стінами. Тобто проблема ця не моя, не однієї людини, яка живе на 4-му поверсі. Цей дах вже давно потребував ремонту, кажуть місцеві жителі. Конструктивні елементи вентиляційних шахт також. Зазвичай їх зводять з цегли. Тут вони монолітні. Частина одного з них завалилася та зламала шифер, стропила. Утворилась дірка площею близько 1 м². Коли саме, люди не знають. Побачив пробоїну житель будинку, коли поліз на горище. До департаменту житлово-комунального господарства люди звернулись в кінці березня. Будинок на балансі житлово-комунального підприємства «Бриз». Ситуацію прокоментував заступник директора департаменту Олександр Рєпін. Зі сторони міста, звісно, ми не бросимо людей. З боку міста ми, звісно, не кинемо людей. Вже провели обстеження. Зараз вирішуємо, думаємо, як вирішити це в технічному плані. По-перше, треба зняти 1,5-тонний шматок бетону з даху. Треба, щоб був виліт крана. Ми займаємося цими технічними рішеннями, коли буде зрозуміло, як це робити. Протягом місяця-півтора ми це все закінчимо. Таких вентиляційних елементів на даху має бути 4. На зараз їх 3,5. ЖКП, на балансі якого ми знаходимось, відповів, що не треба ходити в департамент або у виконком. Ми самі вам поставимо. Ось для цього часу ставлять. Департамент житлово-комунального господарства має подати потребу. Її розгляне департамент фінансів. Після чого виконком міської ради має затвердити відповідний план ремонтних робіт та список об'єктів, де вони будуть виконуватись. Скільки саме це займе часу, Олександр Рєпін не уточнював. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.